Найманці російські, верніть Україні Крим, вас дістане наше військо, де б ви не були. Ой, поспіє Божа правда, та й настане час, вільний народ України судитиме вас. Хей, нацгвардії, солдати, вдарте, щоб ворог втік. Батьківщина, пам'ять дати, буде вас повік. Батьківщина, пам'ятати, буде вас повік. Батьківщина, батьківщина, пам'ятати, буде вас повік. Путін, ти хуйло знай, і весь твій русский мир погибнет вместе с тобой. Чеченцев не видел, конечно. Но пахнет вот этими писюнами по стенам, которые разлетелись. Пойдемте покажу. Серед Білорусі сьогодні є поранені? Нет, в Білорусі все целое. Оце захоплена теж техніка, правильно? Это захопленная техника. Это подорванная техника. Смотрим. Но ключевое, есть много трофеев. Ага. И это не только раз и два. Еще стоит вон там танк. Скажіть, будь ласка, ви не боялися штурмувати? Я так розумію, що ви штурмували з одним танком і двома БМП. А у ворога тут було просто, ну я бачу тут дохіра танків, БМП і багато чого. І от ви все одно змогли вірватися і захопити це все. А чого нам боятися? Ми боремося за правду. Ми свободні люди, поэтому нам нечого боятися. Поэтому, як видно, победа за нами. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Слава! Україна! Слава!